Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року. П'ятнадцятого лютого християни відзначають Стрітення Господнє. Свічка, освячена у день свята Стрітення, віддавна має велику пошану у людей, адже вона наповнена великою духовною силою та Божою благодаттю. Її використовують у багатьох важливих подіях людського життя. Стрітенська свічка має силу допомагати при стихійному лисі, особливо при грозах. Від цього і дістала назву громовиця або громниця. Коли в душі неспокій, труднощі в житті, запаліть перед іконою стрітенську свічку і зверніться в молитві до Бога. Ця свічка приносить заспокоєння і душевний мир. Вона має силу проганяти злих духів, тому її використовують при освяченні житла, робочих та службових приміщень, при інших потребах. З цією свічкою проважають далеко дорогу рідних і близьких, з нею зустрічають батьки молодих при одруженні та проводжають людину в останню дорогу її життя. Особливо, коли перед смертю людина тяжко мучиться, то запалена стрітенська свічка полегшує їй перехід до іншого життя, вірили наші предки. Тож стрітенську свічку люди намагалися зберігати впродовж року і до храму нести на посвяту не одну, а декілька свічок. Проте християни повинні розуміти, сама свічка ні від чого не рятує, її світло тільки наближає нас до Бога. Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року.